дитя з конфліктом резус-факторів, дитя битви вампірів за кров. Добра мама, що трясеться над безборонним малям, і мати виродок, що чекає на вирок. Не дивно, що мені майже паралізувало обличчя. Котразь із половин має поступитися. Її витіснить з вереском інша. Боюся по-людськи, бо ж матір, і по-звірячому самиця, що загризає хворе потомство. Рівняння гідне осуду. 99% певності, що воно здорове, плюс 1% страху. Перед викиднем, недоумком, викривленням хребта, дауном, дорівнює 100% пекла. На мій день. Прочиняю двері і німію, налякана недобрим карканням ворон. А вбрані у похоронні чорні строї, вони розкльовують падло. За мить до того я полишила на ганку зав'язану торбу зі сміттям. Сполохані ворони ліниво кружляють наді мною, погрожуючи горловим «кра». Збираючи розтаскані ними рештки, подумала про шпитальні покидьки, що їх жаруть пацюки, про плоди, які викидають на смітник. Звичайно, це дурниця, але я часом ворожу собі по птахах. З якого боку надлітають, які саме? Восени ворони голодні? Взимку торби зі сміттям можна покласти і забути про них на кілька днів, доки до них доберуться птахи. Або зима буде холодною, і вони нажираються наперед, або... 24.10. Похмурий шпиталь. Твердиня, до якої швидка запроторює неуважних пішоходів, просто з вулиці. Чи з дому, беззахисних, змарнілих від хвороби. Ми вже на тому поверсі, де гінекологія. Заходимо, я ще вагаюся. Медсестра приносить мої папери. Величезний напис. Резус-фактор позитивний. Це помилка, я майже кричу. Партачі, треба звідси тікати. Залишили б мене без сироватки. Немає ніякої помилки. Коли ви останній раз перевіряли групу крові? Медсестра говорить дуже впевнено. 36 років тому, у пологовому будинку. У польській медичній картці мені тоді написали резус-фактор негативний по матері. Вони б мали перевірити ще раз, трохи пізніше. Трапляється, що кров у резус-конфліктних немовлят з часом змінюється на позитив. То, може, і моя група А змінилася на щось інше? На АБ, підхоплює Петро, впевнений, що ми з ним однієї крові. Тієї найновішої, найбільш одухотвореної. Ні-ні, це залишається. Важко повірити. Однією проблемою менше в голові, чи то пак у крові. У нас немає резус-конфлікту. Ейфорія. Я навіть не помітила, коли роздяглася і вляглася під монітором УЗО. Ти усвідомлюєш, що є ризик, хоча й мінімальний, та все ж таки. Медсестра розтирає мені від ребер до паху ослизливим розчином. Тиждень не купатися, не мати сексуальних стосунків. А шоколад можна? Залишається мені остання приємність. А вже ж, після обстеження. Лежи, слухай музику і жуй батончики. Можуть початися білі, кровотечі, і якщо будуть сильні, тоді дзвони. Вона вмикає екран. Починається кіно про спіритичний сеанс. Спочатку біла імла згущується в людську постать. Прибулець із інших світів. Він вибрав мене своїм медіумом. Таліпає кісточками, вигинає хребет. Попри те, що бачу скелетика, це не танок смерті, навпаки, життя. А він таки живчик, випрямляє ніжки і раптом гоп.
сальто мортале, акробатика, перевертання через голівку. Відчуває, що за ним спостерігають. Грається з нами у хованки. Шугає по матці, виставляючи на показ ніжку, задок. Розчепірює лапки, руки, тріпочучі крильця. 2 місяці тому вони ще були ув'язані в коконі, приклеєні до тремтячого відбиття серця хробачка. Я не відчуваю штовханів тієї неспокійної істоти. Петро помітив, що вона свідомо махає лапкою до нас із лобурятською міною. Мабуть, то датчик, посуваючись черевом, полоскотав і малюка. Як на мене, 15-й тиждень. Медсестра закінчує обстеження. Дуже рухливе дитя. Видно, що добре розвинуте. Здорове. Відмовитись? Витертися? Вдягти труси і втекти? Здорове ж! Заходить лікарка, сива пані в окулярах. Бригітта, представляється вона і подає руку, пришпилюючи мене до кушетки. Вони з медсестрою радяться щодо позиції плоду. Добрий знак, свята Бригітта, моя патронеса. Петро гладить мого спітнілого від страху лоба. Тільки дивися, щоб не прокололи дитя. Бридке, гнітюче відчуття порпання у моїх нутрощах. «Вколола!» – шепоче Петро. «Маля далеко від голки, зіщулилося!» Відчуття пробитості, продірявлення прокладки. Замість повітря бризкає каламутна вода, її збирають до пробірки. «Більше не витримаю!» – вп'ялася нігтями в долоню Петра. «Все!» – Бригітта закінчила обстеження. «На шкірі ані сліду. Стаю поранена, спираючись на Петруся. Кожен крок – стрес. За 2 тижні надішлемо результати. А коли щось, тоді з клініки подзвонять раніше». 25.10. Не скинула, не зронила ані крапельки. «Скільки можна лежати?» Коротка прогулянка над озером під небом номер 017. Оловила себе на тому, що для кольорів хмар підшукую позначки з фарб для шовку. Сірий тон 0.16, 0.18. Збираються в дорогу кошлаті канадійські гуси. Прилетіли з півночі на озеро. Переполошили наших звичайних прилизаних гусочок. Вони транзитні, тому безсоромно засрали поміст. Уночі чуємо репіння, немов хтось походжає небом, устеленим старими дерев'яними дошками. Прочиняємо вікно, над нами кружляють канадійці, перегукуються, готуючись до відльоту. Скликають тих, що злетіли зависоко, туди, де світить місяць. Роздягаюся до сну, зняла з себе все. Проте що залишилося, важкувате, не моє. От би відстібнути цей живіт, простягнутися, зручно вмоститися біля Петра. 26.10. Гормональні стрибки – єдиний спорт, який я можу собі дозволити. Маруджуся. Петрусь не бачить тут проблеми. Моєю проблемою є ти. «Чи будеш хорошим батьком?» Петро дивиться запитально, але не поділяє мого хвилювання. «Переїдеш до Польщі?» «Звідки я знаю? А як не знайду там роботи? Нам і тут добре?» «Тобі добре. А я не хочу тут жити. Не хочу. Не звикну. Нема до чого. Каміння і ліси, холодно. Нема з ким побалакати».
Життєдавець? Ти розпилювач життя. Чвирк, і ні чорта тебе не цікавить. Що зі мною буде далі? Куди? Де ті санаторії не для самотньої матері? Поки що не самотньої. А для матері кризової, щоб не пакувати речі відразу до мамуні чи до подружки. Потрібен час усе обдумати. Залатати дірки од вирваних одне одному сердець. 27.10. Нічого не товстішає. За підручником я мала б набрати від 2,5 до 4 кіло. Черево пухне, кулька, що підіймає мене над вагами. Воно майже порожнє. Дитини пара сантиметрів. Минає 16-й тиждень. Маленьке повинно б уже штовхатися. А якщо воно все ж таки хворе? Щось у мені бурчить, переливається, але тільки в уяві. Жодного штурхана. Обжираюся, набираю кольорів. Петро натруджений, виснажений працею. Я росту, він занепадає. Хвилюється наперед за долю малюка. Мені соромно рум'яніти поряд із його запалими щоками. 28.10. Уранці запаморочлива жага, не розплющуючи очей, розкриваючи себе. І ще одне пробудження до роботи. О 2-й розгинаю спину від комп'ютера. Трухцем до лісу. Хоч лити перестало, правда, лише на годину. Так, ніби небо пропустило пішоходців і знову затягнулося хмарами. Прошилося дрібними мережками дощу. Я набрала той свій кілограм з одягом і обідом. Коли я собі згадую, дивна згадка, з черева, не з голови, що воно в мені причаїлося, хочеться втекти, залишитися на хвильку самій. 29.10. Спливає дощем сльотавий вид за вікном. Ніби хтось із огидою плюнув на скло. За шибкою комп'ютера вид цікавіший. Без запитань він повідомляє. Увага, зміна часу. Прогавили ми з Петросем осіннє переставляння стрілок. Самі собі переставляємо години сну, плутаємося у порах дня. Вкладаюся поряд із ним, а він зараз устане обідати. Підіймає голову і напівсонно промовляє. Спиться мені жона, з якою сню. 30.10. Кожний телефонний дзвінок кидає мене у дрож. Результати з лікарні? Я збожеволію. Навіть у нічних дзвінках підозрюю найгірше. Буря в Західній Європі. Англія відрізана від решти світу. Якщо ураган не вгамується у фьордах Норвегії, нам на терасі зірве супутникову антену. Така турбота про власний телевізор. Католицька і, нарешті, саме телебачення. Телевізор. Цей предмет домашнього вмеблювання має такий вплив, як канонічне та римське право. Треба з поваги до сучасної цивілізації пропилососити її тотем і протерти йому екран антистатиком. 31.10. Гарую до 8 вечора з перервою на прогулянку і обід, який з'їдаю за комп'ютером. О 10-й, після купелі і балачок із Петром по телефону, геть виснажена, простягаюся в ліжку. Розслаблююсь, і раптом у правому боці штовх. Делікатно, але не так, як от бурчання в шлунку. Не може бути, прислухаюся. Внутрішнє вухо витягається аж до пупка.
чекає на відлуння того першого поштовху. Щось булькає. Схоплююсь і дзвоню Петрові. «Слухай, він штовхається!» «Чудово! Боже, як це дивно!» Сміюся, бо що тут скажеш? Лоскіт і сподобіччя. Сміємося обоє. Петрові починає вторувати хор. Хі-хі-хі, ха-ха-ха. То Валерія і ще один тут шизофренік. Годі вже, бо так ми своїми радощами розбудемо все відділення. Перший поштовх відгукнувся у психіатричному відділенні. Нашу радість підхопили своїм сміхом божевільні. «Я теж дитина психіатрична. Чи передається це спадково?» 1.11. Квітнуть соняхи. Не чорні соняхи Пшебишевського, а справжні. Почався ж бо листопад. Вони жовті, з вустами повними насіння. Може, саме тому, дратуючи краківських міщан, припинала їх собі на сукні і капелюшки безсоромна Дагні, нордична жінка демонічного Стаха Пшебишевського. Вранці Петрусь приносить булки з кардамоном, і в хаті пахне Швецією. Чистячи зуби, він намагається розповісти, що було під час чергування. Істерик, як і належить істерику, виконував показове самогубство. Шкрабочкою для сиру терпляче пиляв собі жили. Звичайно, безрезультатно. Ледве-ледве пілив шкіри. Наклацую перші сторінки сценарію «Польських дам». Увечері їдемо на місцевий цвинтар. Вибілений середньовічний храм зі склепами шляхти – що звитяжно грабувала Польщу за часів потопу. Запалюємо свічки на найсвіжішій могилці. Вдома танцюємо під пісні Ніка Кейва. Коли святкувати, то вже святкувати. Рок теж має своїх могильщиків. За природою 9 місяців, достатній час, аби звикнути, маю дитину. Наразі я призвичаїлася не так домаляти, як до думок про нього і до своїх обов'язків. Вигулюю, буває через силу, хотіла б полежати. Годую, півлітра молока щоденно, вітаміни, вкладаю вчасно спати. О 7 вечора від утоми підскакує температура. 2.11. Я нормальна, набрала нарешті 2 кіло. Живіт стирчить і здіймається переді мною всупереч закону тяжіння, котрий, однак, впливає на решту частин мого тіла. Я важко піднімаюся сходами до поштової скриньки. Листи з лікарні. 2 тижні ще не минули. Це означає, хапаюся за поруччя, у голові карусель, розриваю конверта. Даун, викривлення хребта, брак мозку. Нічого подібного, просто запрошення на обстеження серця. Сідаю на сходах, світ заскреготав і знову став на своє місце. Сонце суне зі сходу на захід, автомобілі з півдня по шосе до порту або на північ до Стокгольму. Читаю спогади Фішерової. Вона закохана Костюшка, їде за ним до Парижа. Не в змозі полонити його вродою, вона причаровує інтелігентністю і повертається до своєї Великопольщі з пам'яткою від генерала. Полковим сиротою з його рекомендацією, котрий просить її руки. Невдале заміжжя, невдала наполеонівська кампанія, у якій Фішерова поряд зі своїм чоловіком. Не можемо заснути. Цікаво, чи є десь борделі з вагітними жінками? Напевно, бувають аматори таких архетипових, архедупових утіх. 3.11. Купуємо робоче крісло. Воно крутиться, регулюється висота. Петрусь умовляв мене цілий рік. Якби не вагітність, залишилася при на старому кріслі.
Нахилятися над столом стає дедалі важче, а живіт скоро треба буде впихати під стільницю. Перед виходом до цивілізації – крамниці. Петро у ванні мастить собі обличчя кремом. Витирає з запальністю неофіта. Кілька років моїх умовлянь. Вишукане мастило. «Дбаю про себе», – з'являється з мармизою вульгарно нафарбованого трансвестита. «Що це за крем?» «А такий собі, з газетної реклами». «Він же для макіяжу». Написано «Відсвіжує шкіру, зволожує». Дуже слабо чи зовсім не вмів розмовляти польською. Винахід вартий вагітної жінки. Прив'язала мотузку до клямки у ванні. Тепер не треба вилазити з ванни, щоб замкнути двері, прочинені під час купелі для кращої вентиляції. О другій чи третій – галас серед ночі. Пияцький Геллоуін. Дівчатка в міні на високих підборах, з рожевими диявольськими ріжками, схиляються над бордюром, ригають. Ще трохи, і не стане всіх святих. Старі, що дбають про цвинтарі, вже там і залишаться. У секуляризованих церквах цього дня будуть проводитися рейв-паті, зловтішається Петрусь. Теревенимо до п'ятої. Кручуся з боку на бік, щось булькоче у животі. Лягти б краще горілиць. Але тоді зростає тиск на черевні жили, і дитина отримує менше кисню. Перевертаюся на бік. Матері не до сну. День після Геллоуїну похмурий, синьо-невиспаний. По хатах ходять дітлахи у машкарах і питають. «Годіс?» «Бус. Якщо не годіс, цукерки, то бус, розбірка, і кидаються яйцями. То вже терор не смерті, а молодості». 4.11. Скрутило мене у півдні. Намагаюся лежати біля комп'ютера, стояти. Не витримую, крутить у носі, не в шлунку. Так, ніби ось-ось піде кров навпіл із блювотинням. На вулиці сліди Геллоуїну. Покинуті маски, недопалки свічок. Між тим усім крутяться його вісти. Зачіпають перехожих, жирують на людській параної, бо кожен колись помре. Сценарій польських дам просувається епізод за епізодом. 2-3 щоденно. Ідеальний темп, без поспіху. А над усім, ніби пекельний ангел-охоронець, жевріє думка. Що з результатами обстежень? 7.11. За допомогою феншую ми здихалися сусідів. Тепер вони наїжджають тільки на вихідні. Можемо верещати, слухати музику. Кохатися у ванні – не заглушаючи себе плюскотом води. Навкруги абсолютна тиша. Люди за вікном, як у німому кіно, бігають, відкривають роти і нічого не чути. Замріялася і поставила філіжанку кави в повітрі. На хвильку вона зависла, не повіривши, що її крихку рідню розенталів трактують так брутально. Зомліла від здивування, зробилася ще прозорішою, і розсипалася на порцеляновий порох. Минуло 2 тижні. Лист зі шпиталю. Відкриваю обережно, напевно, нічого поганого, інакше повідомили б раніше. Моє не найчистіше сумління у білому конверті. Від страху єдиним поглядом фотографую цілу сторінку. Даун – ні.
інші хвороби? Ні. Здорове. Стать дитини буде відомою 10-11. Контактний телефон. Петре, лист зі шпиталю, буджу його. У порядку? Я знав. І він спокійно засинає. Біжу до лісу, цвірінчу з останніми птахами, промовляю до свого черева, перепрошую, безладно вимахую руками, повторюючи фігури тайші. Не можу зібратися, замість гармонійних вправ танцюю з радощів. П'яний мозок дарує мені галюцинацію. На галявині з'являється косоокий буддійський монах. Суне мій бік. Петро таки мав рацію, коли казав, що малюк є помстою Тибету. Зілля проти раку від далекосхідних цілителів із Варшави, яке я приймала в липні. Моє шанування. Я вклоняюся примарі, втіленню моїх передчуттів. Під помаранчевою сутаною монах одягнений у теплу картату сорочку. Він приїхав із Бірми на запрошення шведської родини, яка потребує духовної підтримки. Господиня хворіє на рак грудей. Монах живе у лісовій хатинці і учиться керувати трактором, тягати повалені ялини. Він чекає на перший сніг, перший у його житті. Заглядаю до мудрої книжки «40 тижнів вагітності». Що далі? Дитя здорове, а втім, поки що ні. Добрі результати перинатальних обстежень іще не гарантують здоров'я дитини і матері. У книзі перелічується тиждень за тижнем, що нам загрожує, аж поки не мине 9-й місяць. Бореліоз, тромбоз, меконій, фібронектин, таласемія. Вибір назв більший за вибір імен у календарі. Гадство. Я прорвалася крізь усі обстеження, ніби проїхала слалом із перешкодами. А ці змагання виявилися 9-місячним марафоном іпохондриків. Повертаю довідник страшилку до холодильника, де ми тримаємо старі начитані книжки. 8.11. Готова половина сценарію. Амалія у кам'яній сукні, високих ботиках і капелюшку з каменю. Два кришталевих люстра, одне проти одного, відбивають у безкінечність фігуру Амалії. Безкінечність як передражнювання самої себе, жарт без єхидства. Візит у Стокгольм до акушерки. У тебе зовсім інший вигляд. Ага, вже отримала результати, здогадується вона. Лягаю під УЗО. Маля знову відчула публіку. Сплескує долонями, ляскає мене по матці. З-під пупка чути тихесенький шурхіт. Лікарка записує розмір голівки і сантиметри тієї греливої дзиги, лічить пальчики. 1, 2, 3, 4. А 5-й де? Жахаюся я. У роті, смокче. Точно дівчинка. У Петра вже немає сумнівів. Зарано, ще не побачити мишку або котика. Пологи призначимо між 7 і 17 квітня. Але точніше дитина сама вирішить. Кінець фільму. Лікарка вимикає екран. Виношу з амбулаторії 15-сантиметрового чоловічка, схованого під плащем і моєю шкірою. Бачила його до кісточки і нічого про нього не знаю. Не знаю, які бачить сни. Він чи вона? Дихає мною, п'є мою кров. Удвох ми крокуємо крізь космос. Воно занурене в мене, можливо, ще й усевидюще. А я вже маю слід ангельського
перста на обличчі. Кабалісти кажуть, що перед народженням ангел делікатно торкається виїмки між носом та устами, забираючи пам'ять про божественні тайни і майбутню долю. Залишається заглибина, печатка забуття. 9.11. Зранку відчуваю зміну свого стану. Ніколи не дозволяла собі вилежуватися в ліжку. Верещання будильника. Кардіолог о 9:00. Сьогодні зовсім інакше. Будильник сам по собі, а я сама по собі. Нарешті з ванни виходить Петро і глушить його долонею. Бачу сни, але щоб стільки за одну ніч? Хіба тому, що дивлюся за нас обох? Коли вже ми обмінюємося повітрям та їжею, чому б тоді і не з нами? Якщо то були твої мрії, вони делікатні, снилися мені кольорові стрічки шовку. Кладуть мене в амбулаторію. Електроди, УЗО, рука під головою на лівому боці. Шум апаратури, темно, тепло. Мабуть, то ми з малям чуємо бум-бум мого серця, котре підслуховую через мікрофон. Лаборантка нишпорить датчиком у мене під ребрами. Бум змінюється на пім-пам, серце б'є рекорди у безперервному відбиванні пінг-понгової кульки життя. Потім чмокає, плямкає і заходжується до того, для чого було створене. Хлептання крові. Вражаючі звуки зажерливого смоктання. Тиша. Кінець обстеження. Лаборантка виходить по лікаря. Я беру слухавку чи оглядалку, УЗО і соваю нею собі по череву. Прилад винятково кардіологічний. З усього тільця показує лише, як б'ється серденько дитини. З'являється блідий, накрохмалений спеціаліст. Я здорова? Ніякого омертвіння клапанів. Ти суперздорова, аналізує він діаграму. Мабуть, ті, хто обстежував тебе в Польщі, самі зле почувалися. У шпитальному туалеті анатомічні малюнки, оголошення. Самотній шукає жінку вагою від 15 до 20 кіло. Збоку дописка. Добре, що ти потрапив до шпиталю. Лікуйся, лайно. Я за те, щоб писати по-польськи «лайно», щоб коротше, обрізано. По дорозі з лікарні Петрусь пригадує, де знаходиться польська крамниця. Чудо, здійснення мрій. Що за день? Серце маю здорове і маю маковика, сирника, пончики, запашний хліб, квашену капусту, ведлівські цукерки, іриски, фіглі. На рундуку лежить одноаркушевий культурний інформатор, щомісячник Польської ради культури в Стокгольмі. Тільки великі літери, повага і програма, фільми, концерти. Їм капусту, переглядаючи інформатор. Польська еміграція так само залишається святим образом із каплички Гомбровича. 23 листопада о 19 годині вечір поезії. Генеральний консул РП в Стокгольмі запрошує на інаугураційний вечір, яким розпочинається серія зустрічей з класикою польської поезії та прози, на яких імена лекторів панству нагадають про наших великих. На першому вечорі в салоні Генерального консульства будемо слухати строфи Владислава Реймонта і Адама Міцкевича «За роялем піаніст». У часописі «Нігетерс» стаття про письменницю Карину Рідберг та її забойні диявольські витівки, де вільно змішано власну біографію авторки з літературою. Вона описує свої романи з відомими особами. Хоробра дівчина. А якби скинути оті не найсвіжіші простирадла, котрими прикриваються декотрі з моїх колишніх? Моральні авторитети світу.
камуфляж буває вівісекцією. Ридберг відважно переробляє себе на літературу. Попри те, звичайно, що побутова щирість додає чоловікові колориту, а жінці – синців. Автор тексту не відмовляє Ридберг у таланті, який було помітно ще й в її попередній книжці, а натомість гадає, чи письменниця, вимахуючи пером, не дражнить тим пенісуватим атрибутом письменників-чоловіків. Поза тим, вона така худа, що навряд чи має менструації. Решта статті розумніша, без брудного побутовізму, екстатичності і заяложено-слизького гарчання на зразок того, що інколи чути з клітки польських критиків, коли вони пожирають письменника-жінку. Подумала про магістерську роботу на тему «Вплив пенісоподібних знарядь для писання на розвиток чоловічого письменства у світлі розвитку інформатики і письменства жіночого, котре послуговується клітороподібними клавішами комп'ютера і мишкою». Миска спагеті на обід. За годину в шлунку пустка. «Петре, здається, почалося. Конкуренція за їжу. Маля виїло мою тарілку». «Зачекай, ось дасть тобі під зад. Мамо, а де десерт?» Довга прогулянка в темряві, з пагорбами видивляємося. Де там поміж будинками наш помаранчевий світляк? Вікно. 10.11. О 9.45 будуть готові результати. Дівчинка чи хлопчик? Мені однаково. Сама вже звикла до хлопця. Петро хотів би дівчинку. На щастя, вибір обмежений. Що одне, що друге буде несподіванкою. Подзвоню о 12:00, коли закінчу два епізоди сценарію «Дам». Сніданок. Вмикаю трійку і читаю Фішерову, знаючи, що до кінця дня може не з'явитися часу на ці приємні речі. 9:30. Сідаю до комп'ютера мого годувальника. Сцена похорону Брюла, міністра при дворі Августа II, батька Амалії. Натовп викидає його струни, потім Амалія з дочкою за скляними дверима костьолу, втікачі від помсти черні. Натовп волає: «Злодій! Кровопивця!» А в моїй голові: «Дівчинка чи хлопчик?» «Не витримую!» Посеред цієї сцени дзвоню до Каролінської клініки. Зайнято. Повертаюся до похорону. Амалія навчає дочку, наказуючи дивитися на плюндрування дідового тіла. «Або ти правиш черню, або вона тебе роздере». Закінчую епізод і подзвоню. Не закінчую. Біжу до телефону. Могла б напружитися і проказати ці пару слів, йодлуючи по-шведському. Але боюся помилитися, треба вимовити стільки циферок страховки, ніби дзвоню до банку в справі таємного рахунку. Та й відповідь хочу почути англійською. Шведське «фліка» – дівчинка – нагадує мені французьке слово «флік» – «мент». «Пойке» – хлопець – асоціюється з геть обстриженим блондином у чорному костюмі, який жере чорні лакричні цукерки. Знамениті цукерки – присмак дітей з Бюллербю. Одночасно солоні й гіркі. Я перевіряла їх на дітях поза Бюллербю, тобто не шведських. Реакція була відповідна – миттю випльовують. Дівчина з Каролінської клініки питає мене про дату пологів, персональний номер, номер обстеження і ставить іще одне хитре запитання – «Це в тебе перша дитина?» «Єс», – голос у мене тремтить. Вона підступно вичікує. «Як думаєш, хлопець чи дівчинка?» «Пліс». «Окей, скажу тобі, гьорл». «Гьорл, дівчинка!» Петро вибігає зі спальні. «Я знав!» Ми витанцьовуємо танок радості. Дівчинка швидше починає говорити і ходити.
Її легше виховувати, дівчинка. Просто повергерл. Поля, тішиться Петро. Я переконую його, хай краще Нана. Теж легко вимовляється, міжнародне ім'я. Ні, ні, все вирішено. Поля, це скромно і просто. Навіть пилосос заслухався. Тихішає, тихішає, аж доки зовсім не гасне. Їдемо купувати новий. Продавець у тісній майці, крізь яку випинаються м'язи, вихваляє темно-синій. Ані слова про тягу, потужність чи інші технічні параметри, що про них, звичайно, полюбляють розводитися продавці електротоварів. Чудовий надійний пилосос. Дитина зможе на ньому їздити. Продавець смикає за шланг. Аби додали до нього сідельце, то чому б її не прибирати, їздячи по хаті? Продавець сідає верхи на пилосос. Можна скакати, і нічого. Йдемо від нього, сказавши, що нам треба порадитися. За крамницею заходимося від сміху. В іншому місці купуємо найбанальніший пилосос просто для всмоктування пилу. 11.11. Міжнародний день жахів. На Заході – кінець Першої світової війни. У Польщі – не що він етнолог, а не американський шпигун. Через багато років француз повернувся до Камбоджі, де зустрів свого ката, у котрого на рахунку 40 тисяч убивств, здебільшого лопатою. Той жив на волі і у достатку. Піво питає професора і іншого гостя, журналіста з Руанди. Навіщо? Чому люди такі жорстокі? Жоден із них не може знайти відповіді. Її немає. Убивці з Руанди, які вбивають за допомогою мачете, дійшли висновку, що людину зарубати легше, ніж звіра. Вона перед смертю покірніша. На трійці ввечері дискусія про сучасний патріотизм. Я малюю картину на шовку і перестаю слухати. Для мене найкращий приклад патріотизму – фанати. І ще сусіди, котрі вивішують прапори. Така тут мода. Прокидаєшся з похмілля і не знаєш, де ти. Виглянь з вікна. Швеція оточена морем. Не маєш сумнівів – усюди Швеція. Поряд із однаковісінькими рудими будиночками, що гли зі шведськими прапорами. Прапорами мітять територію. У Швеції, в типовому шведському будиночку – мешкає швед із тотемом на городі. Польський патріотизм – то віра, що ми народ, обітований Європі і світу. Закінчила картину. Портрет дівчини у вінку. Солодкі очі, зваблива усмішка. Пляма уст трохи кривава. Засохлий струп, не видно зубів, прикритих губами. Лише два ікла, як пам'ять про хижих предків. Ми виграли не тільки чергову війну. Ми перемогли все, що є живе. Людина, може, і цивілізувалася, зорганізувалася в банди, народи, але не олюднилася. Олюднити можна пса або звіряток Діснея. Нами і надалі правлять боги без масок, інстинкти і купка сірих клітин під тім'ячком, звана хижим інтелектом. Вони жорстокіші за ікла і пазурі. Малі полпотики по офісах та редакціях, що мордують приречених на роботу в їхньому штаті. А ті повертаються додому з роботи гірше, ніж з війни. З діркою в шлунку. А виразки – то вогнепальні рани цивілізації. Мені не слід нервувати. Це може зашкодити польці. Увечері тільки Моцарт.
«Забагато нот», – говорив про нього цісар Йозеф ІІ. «От і нехай котрась із них просвердлить мені черево і дійде до її затулених вушок». 12.11. Після сну найбільше думок, ще не засмальцьованих сніданком та метушнею, отже, безвідповідально легких. У січні до Італії. Літаком до Венеції, потім Сієна, Ассізі, а чом би й не Рим? Петро повертається з роботи, вислуховує мої плани. «Матимеш от таке черево, розштурхане полею, не захочеш ніяких музеїв». Стомлений чергуванням, він лягає. Я залишаюся біля нього, поки засне. Ці кілька хвилин разом компенсують нам окремо проведену ніч. Розчісую пальцями його довге волосся, яке м'яко стелиться по подушці. Розвіялося так, ніби він десь біжить уві сні. Заплутане снами і реальними клопотами. Мене відриває телефонний дзвінок. Продюсери містечка. Вислуховую їхню версію. Є 10 серій, залишилося десь 14, якщо... Знаю, що маю робити до кінця грудня, а потім намагаюся планувати. Почекайте 2 тижні, ми з'ясуємо. Не маю часу чекати. Наприкінці березня перетворюся на кулю, потім куля відлетить, і я залишуся на землі з пелюшками, сосками, безсонними ночами. Ні про яке писання не буде мови. Природа піддається плануванню. Між 7 і 17 квітня наступить розв'язка. Люди, раціональні люди, непередбачувані. З'ясуємо. Я маю дописати кіносценарій. Розпочала книжку, серіал у процесі. Час мене підганяє, не вистачає терплячості. Уявляю собі той біг часу, а обіч нього дріботить терплячість. Я не вмію трюхикати підтюпцем. Любіть людей, вони швидко згасають. Із цих слів ксьонза Твардовського зроблено телевізійний джингл. Може, кінець кінцем комусь стукне в голову, що після якогось із нахабних повторень замість поезії з цієї фрази постане гасло на тему передчасної еякуляції. На обід котлети. Дивлюся рецепт. Яйце, тертий хліб. Розмішую слизький білок, додаю приправи. Подумалося, що кулінарні рецепти – це знаряддя для повернення життя мертвому м'ясу, кольорів, пружності, запахів. Трошки того, трошки цього, і з кривавих тельбухів народжується свинячий Франкенштейн. Його треба натерти перцем, нагріти в каструльці. Вуаля! Котлета смакує, як жива. Гуляємо з Петрусем. Безлисті березові гілки червоніють на білих стовбурах, мов пломініючий хмиз. Здається, ніби це від них листопад такий теплий, без приморозків. Зіпсувала шовкову картинку. Не вийшло заповнити кольорами клейовий контур. Не допоміг мені вдячний блиск шовку, що зазвичай приховує найгрубіші похибки. Починаючи нову картину, завжди почуваюся цілковитою аматоркою. 13.11. Обгородилася стіною з дам. 39 сцен, 60 сторінок. Амалія зараз має взяти участь у барській конфедерації і вплутатися в убивство дружини Потоцького. Треба показати конфедерацію у кількох сценах. З'ясувати, про що йдеться, без закадрового коментаря. Я втупилася у комп'ютер. І хоч плач, стіна. До того ж Амалія має викликати симпатію. Пишу, витираю. Якщо мені нудно від власних сцен та діалогів, значить усе жахливо. Хороші тексти в мене виходять лише спонтанно. Після прогулянки в лісі, наковтавшись поезії, повертаюся до тортур. Чи маю розум у ногах, що нічого не спадає мені на думку, коли сиджу?
Є, мабуть, люди-слухачі і люди-глядачі. Сидні і бігуни. Мудрагелі стверджують, що рух, навіть кивання головою, збуджує гіпокамп, який відповідає за пам'ять. Але ж я не намагаюся пригадати 1770 рік. Секс під час вагітності – ха! Дедалі зручніше навстоячки, ззаду. Чи купити собі туфлі на шпильках? Петрусеві б тоді не треба було присідати. Залазити на стілець – то зворушливо по дитинячому. Отже, шпильки, вище голову і відсторбучена дубка. Дзвонить Зося і питається, чи я погладшала. Останнього разу була в них у липні, вечеряли. Вони тоді здивувалися, коли я дорвалася до каструль, виїла давню лазанью, всю китайщину і шукала, щоб його ще з'їсти. На прощання вони дали мені склянку смальцю, на який Петро помилково подумав, що то старий сир, і викинув. Тоді я ще не знала про свою вагітність. Мені здавалося, що це наслідки виходу з режиму голодування. Кажу правду. Зосю, відтоді я набрала 4 кіло. Поля і я, ми на четвертому місяці. Зося радіє дужче за нас. Нарешті! Вона нас так поздоровляє, ніби ми вже патріаршого віку, і сталося чудо. За це передасть нам своєї геніальної лазаньї. От як добре бути вагітною. 14.11. Дзвонить моя пані-видавець. Вона повернулася з франкфуртського ярмарку, привезла статті, у яких німці дивуються, чому туди не приїхала я. Відповідь проста. Цього року на ярмарок запрошували не німці, а поляки. Не вписалася. Раніше була, і за рік, напевно, також поїду. Проте від рідної країни на гучне відзначення днів Польщі у Франкфурті я запрошення не отримала. Іспанці там купили права на моє метафізичне кабаре. Книгу видадуть наприкінці наступного року. Холодно. Петрусь заходився порядковувати терасу. У кожній кімнаті, а також і в кухні, маємо дивани, ліжка. На веранді аж два. Їх треба на зиму укрити солом'яними матами. Під однією з тих канап – старе пташине гніздо. Я знайшла його в лісі, принесла додому, підвісила до супутникової антени і поклала туди курячі яйця. Петрусеві розповіла про дивних птахів, що кружляють над нашим будинком. Не дав себе надурити, на яйцях були фабричні штампи. Вибираємося у кіно. У програмі китайський фільм про драконів. Дао-феміністичний вестерн. Але його нема. Не показують і той фільм із Дугласом, де він зіграв, мабуть, найкращу свою роль. Натомість дають нову версію «Шафту». Петрусь відмовляє мене. То фільм не для вагітних жінок, занадто брутальний. А що для вагітних жінок? Мультики? Беремо у відеопрокаті для невагітних чоловіків «Ураган» про боксера. Для нас обох – фільм з Аль Пачино про репортера в тютюновій афері. А персонально для мене – французьку стрічку «Дівчина на мосту» з Даніелем Мотьє. Ця картина вражена люесом, тобто французькою хворобою. Метафора на метафорі, які перетворюють фільм на метафору фільму. Скуповуюсь у нашій сільській лавці, що належить до споживчої мережі ІСА, і розумію задум Карен Бліксен у «Бенкеті Бабетти». Стоячи в черзі до каси, мені хочеться закричати: «Люди, на світі є справжній хліб! Не солоне масло, тістечка, а не сухарі з кардамоном. Є пахучі овочі і фрукти». Бабетта привезла з Європи до свого скандинавського протестантського села вишукані наїдки. Я роблю те саме, коли привожу з Польщі джеми і тістечка фірми «Ведлов» для Керстин. Покуштуй іншого світу, запахів,
незмерзлих відчуттів. Керстин не прикидається. Їй справді все подобається. 30-річний Гекан, любитель попоїсти, не може надивуватися такій смакоті. Вони залюбки купували б такі ковбаси і солодощі у Швеції, якби ті тут були. Нема. Зате у школі вивчають текст «Бенкет у Бабетти». Чому Поля мене не штурхає? Вже мала б. Петрусь швидко знаходить пояснення. Може, любить тебе? Вечірня безнадійність. Сіро за вікнами і у голові. Її секс-телефон – різновид реваншу, інструмент для обскубування мачо. Із засобу він перетворився на спосіб спілкування з аудиторією. Медіум. Другий гість – фахівець із реклами, колишній перекладач солідних книжок з англійської. Він порівнює своє ім'я, надруковане маленькими літерами у книжці, з авторством білбордів, котрі висять по всій Польщі. Паплюжить рекламу, що висмоктує найкращі мізки. Ані слова про гроші, за які клеються рекламні плакати, наче він не з них заробляє. Сором праці чи панська шляхетність? Багатство і свобода від народження, з ласки таланту, не затьмареного перенапруженням, упокореність грошима. Польща 200 років тому. Суміш високого з низьким. Салон і нужник. Фішерова про уславленого коханця, народного героя, князя Юзефа Понятовського. Однією зі звичок розманіженого князя була особлива манера випорожнюватися вранці, сидячи на стільчаку і так, без зміни позиції, приймати візитерів. До цього всі звикли і не виказували здивування. 15.11. Артистичне агентство з Гданська запрошує мене на зустрічі зі студентами, виступи по радіо, у бібліотеках тощо. Уперше хтось пропонує за зустріч із читачами доволі великий гонорар, який дорівнює німецьким відшкодуванням за подібні виїзди. Нові часи чи нові агенції? Поцінування. Оцінка того, що це не лише реклама для письменника, роблення себе мавпи, але й праця, точніше, виривання з праці. Відписую. Окей, залюбки, однак у цій порі року і в моєму стані не сяду на паром. Зрозумію, якщо у вашої агенції може не вистачити на авіаквиток удвічі дорожчий. Тож, можливо, якось іншим разом. Відповідь із агенції факсом і Шекспіром. Кохання принесло мене на крилах, і не змогли цьому завадить мури. Кохання може все, і все здолає. Ромео і Джульєтта. Шукають спонсора для крил Джульєтти. Я вдячна факсом за відставку мене з ролі Офелії, яка тоне на польському паромі 60-х років. Востаннє куштувала зелений чай з цитриною 4 місяці тому. Поля на початку вагітності, огидливо протестуючи, визнала його за відвар із недопалків. Сьогодні ж проковтнула і забулькотіла. Радісно? У день, перекрита вбранням, коли нічого не болить і не нудить, я забуваю, що в мене всередині. Лежачи у ванні, не можу призвичаїтися до себе. Пупок пересунувся асиметрично десь під пахву, ніби гаманець услід за апендиксом, що мандрує в бік плеча. Чисто ілюстрація з книги про зміни на 5-му місяці. Черево нагадує потвору, що вляглася на моєму шлунку. У профіль воно ще якось виглядає по-материнському, але згори незграбний бебех. Я завжди була, шкура та кістки,
без жіночих опоклостей. А тут раптом вибух. От якби знати, звідки і докуди там поле, відчути. Марно. Таємниця, від якої судомить шлунок. Випадково, перемикаючи канали, натрапила на фільм BBC про наскельні малюнки. Якраз те, на що я чекала роками. Складне трактування символіки печерних розписів. Мене не переконували тлумачення з підручників. Наші предки 20-30 тисяч років тому мало приділяли уваги образам людей, але вміли досконало зображувати звірів, бо полювання було основою їхнього буття. А повторювані в різних печерах геометричні узори – то різновид піктографічного письма для позначення кількості впольованої звірини. Коли хтось уміє майже тривимірно намалювати коня, то чому б йому не зобразити обличчя? Люди завжди були закохані в себе або в інших. Ті самі крапки, риски і спіралі у віддалених одне від одного місцях. У ті часи, коли не було спільної культури, тільки зграї ловців та збирачів. Англійські археологи порівняли малюнки бушменів із малюнками у французьких печерах. Бушмени з пустелі Калахарі без проблем пояснили дослідникам, що означає малюнок предків, і відтанцювали його у трансі. Бушменський шаман описав екстатичний політ у просторі за допомогою духів тварин. Білі страждання на його спітнілому обличчі були ознаками милості. Божество вислухало прохання про надання сили – хресний шлях милосердя. Подібні візії – політ крізь кольоровий простір – спостерігаються в стані глибокого гіпнозу, коли команди не подаються, а мозкові дозволено працювати на вільних обертах. Тоді висвітлюються власні галюцинації. У певний момент на екрані розуму з'являються риски, крапки і спіралі. Одні й ті самі візерунки, такі ж, як у печерах, і переживання, незалежно від віку і культурного рівня обстежуваних. Пригадую свої подорожі під впливом ЛСД у калейдоскопічних тунелях із бару. Перший досвід ЛСД спалив мені голову. Вже ніколи не матиму від нього тієї легкості перших переживань. Якби пізнають болісну силу переходу по той бік реальності, куди їх виводять звірі, що символізують надлюдську міць. Мене переконує таке тлумачення так само, як святі образи, де акуратно намальовано святих та ангелів, котрі ведуть в інший світ. А от звичайних смертних показано збоку, недбало. Чи назвемо ми ті надприродні сили, що витягають людину з матеріального світу, мов ріпу з землі, конем, буйволом або буйволячим святим Марком? Немає різниці. Німб чи дзьо пупір'ястого проводиря – то неістотні подробиці. Малоймовірна і стара підручникова гіпотеза про те, що стіни печер, їхня форма, спонукали до пошуку в них рис знайомих тварин і малювання їх, могло викликати транс. Подумала про полю, замкнену в тісній печері матки, яку вона обмацує своїми лапками. Вона зараз у правічному сні. Що показує їй мозок, котрий вибудовується шар за шаром, про що вона бачить сни? Про риски, світлові крапки. Моя маленька людина у трансі створювання самої себе. 16.11. О 7 ранку ще темно. Сідаю в кухні, попиваю чай і вслухаюся в дім. Речі поводяться слухняно. Каструлі на плиті, спітнілий чайник, за вікном човгання дітей, що йдуть до школи. Під вагою ранців їхні руки стирчать, мов вивихнуті крила.
Петрусь тулиться вухом до мого живота. Не чути Полі. Ані биття сердечка, ані вранішнього гупання. Ще не час. На закупівлях заглядаємо до дитячої крамниці. Чудосія, колиски, ліжечка, прилади для підскакування і носіння дитини, відсмоктувачі молока. Ходжу, роззявивши рота, рахую. 1000, 2000 крон. Оглядаю музичну скриньку. Думаю, чи не купити її зараз, щоб приставляти до черева. Поля чує перед сном. Може, запам'ятає і потім буде під нею легше засинати? Петрусь, помітивши, у якому я захваті від плетеного з верболозу ліжечка на коліщатках, радить купити звичайне дерев'яне. У ньому можна змінювати висоту, вистачить на 2-3 роки, а з плетеного маля виросте за півроку. Так-то воно так, але це легке, його можна возити по хаті. Пишу, воно біля мене, готую, воно в кухні, іду до ванни, Поля зі мною. Солідне дерев'яне ліжечко з штахетками прирікає нас на кружляння довкола нього і дитини. Мої найсильніші аргументи на користь плетеного – це ліжко елегантне, з балдахіном, має білу гаптовану постіль. Гаразд. Я теж виховувався у плетеному кошику для білизни, капітулює Петрусь. Усе тут ніби для гномиків, солоденьке, а от візки жахливі. Збоку вони схожі на катафалки, пам'ятаю чорні похмурі шафи з деренчливими шибками і труною всередині, з якої стирчать фалди постелі. Вони сунули повз моє лоцьке подвір'я. За ними тягнулися оркестри, жалобники і заворожені видовищем дітлахи. У дитячих візках шибки пластикові, самі вони практичних немарких кольорів. Беруся за один такий візок. І струнаря стаю Боною. Бракує лише чепчика. Могла б виступати з караваном таких візків у якомусь мюзиклі про немовля з вищого світу. Вищого, бо ціна за ці пружини і кепський дизайн – $300. На революцію у виробництві колясок до квітня наступного року годі сподіватися. Поля наїздиться у ліжечку колисці, а на прогулянки буде ходити в рюкзачку. Із Польщі новина про нову нагороду. Як у пісні. «Не для мене ця вервечка лімузинів, не для мене». Імені Юзефа Мацкевича. Антитеза Ніки для правильних правих письменників. Це добре. Чим більше нагород, тим краще. До чого ще може згодитися Мацкевич? Його романні пристрасті сьогодні дещо зблякли. Зрозуміло, читати його не будуть. Зате використовуватимуть як гасло. Цінним був його логічний, як і годиться, природознавцю спосіб мислення. Незвичний для Польщі, може за винятком Бжозовського. Він не вдавався до нюансів, що виправдовують людські сумніви. Природа сувора, людину отваринює історія, комунізм. На нього затято полювали справа і зліва. Мацкевич став би в нагоді, якби хтось після розпаду Радянського Союзу захотів показати різницю між справжньою Росією та комунізмом. Він знав Росію, був нею зачарований і добре знав комунізм. Не ототожнював їх, висміював теорію, що виводила комунізм із російських коренів. Совєти були для нього запереченням Росії, її диявольським передражнюванням. Сам він не вживав таких метафор. Диявольський, демонічний, улюблені слова містика з Дзеховського, котрий ставився до комунізму подібно до Мацкевича. Я писала про них порівняння.